Бутика, ми папушками. Ще й бутиками щасливо, що було у всіх пучком. Хочу сказати, що ми будемо готувати, да, що ми сьогодні вранці, вже з 9 ранку пекли. І та дівчина, яка отримує з рук мера млинця чи оладка, вона дуже швидко вийде заміж. У літніх людей пройдуть хронічні хвороби. Небажана вагітність. Хто захоче коханця, з'їла млинця, і дитина похожа на Душка. Ну що, друзі, починаємо? Сьогодні мені першим зателефонував наш благочинний отець Роман. І каже, пробачте мене. Я злякався. А він каже, сьогодні прощена неділя. Тому, Баранівко, вибачте свого мера, що у нас замість того, щоб робити дороги, він їсть за державні гроші, оладки, млинці. Але я вам обіцяю, будуть у нас і дороги. Нам головне, щоб було менше дурнів. Добре? Знаєте, де дурні? Там, в Києві. А вже скоро в нас весна, наші квітка черівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодий добрий час, поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира мовчана йде. Ніхто з дорослих не хоче млинця від мера шкварочками. А готувати й дурний може. Спасибі вам велике. Насправді, перший млинець завжди комом. На наступний рік це буде, ви вже почули, міжнародний, справжній фестиваль млинця. Так що готуйтесь, друзі!